З російського танку терористи обстріляли українські позиції у Широкиному. Про це каже полк особливого призначення Азов до селища. піхота ворога. З Росії не припиняють заходити колони важкої техніки та артилерійські установки. Про це нагадує радник чільника МВС Зурян Шкіряк. За його словами, у зоні АТО кількість військових регулярної російської армії збільшується майже щогодини.